Друзі, всім привіт! Дмитро, Полтавщина, канал Сад з любов'ю. Листопад 2025 рік. Сікатори просяться в руки. Ми вже обрізаємо свої дерева, почали обрізати. Черешня ззаді вже обрізана, листя скинула. І в цьому відео покажу вам експеримент по обрізці молодих черешень. Чому експеримент? Бо зазвичай посаджені молоді саджанці я прагну обрізати туди ближче до весни, щоб вони вкорінилися, там по можливості весною почали стартувати, і потім вже можна дати їм ще стресу. А зараз обріжу прям 3 маленьких черешні, покажу вам дуже простий спосіб, як це можна робити після посадки. Посаджені вони десь місяць тому орієнтовно. Стрес перший прожили, місяць відпочили. І зараз ми зробимо обрізку, подивимося, як вони далі будуть розвиватися наступного року. Тому, якщо любите експериментувати в садах, підписуйтесь на наш канал, будемо це робити разом, спостерігати, робити висновки, передавати це все нашим дітям, щоб вони були ще розумніші, ніж ми. Погнали! Ось вам перша черешня, посаджена восени, десь місяць тому. Чому восени почав саджати? Бо дерево краще приживається, вже коріння там пускають у землю і весною краще починає стартувати раніше. Саджанці придбав у саджанці Мар'янівки, Тернопільщина. Класний розплідник, мені подобається. Класні саджанці, вже декілька разів згадую. Тому можете сміливо до них звертатися. І осінні закупівлі краще ще тим, що восени ще може бути те, що вам треба. Бо на весну не завжди залишається те, що хотілося б. Це сорт черешні Red Pacific. Самоплідний сорт. Я його буду формувати, вирощувати з центральним провідником. Бо місця тут для чаші не так уже й багато. Підщепа антипка, тому буде рости. І зараз покажу вам спосіб, як то я роблю з молодими черешнями. Однорічний саджанець. Беру, підставляю коліно. І от коліна, рівень коліна, це в нас приблизно рівень штамбу. Далі, якщо ви хочете формувати чашею, відраховуєте 5-6 бруньок і зрізаєте. Я буду формувати центральним провідником, тому до 5-6 бруньок я ще додам 4-5 бруньок і зріжу ось на цю бруньку на продовження центрального провідника. Таким чином у нас виходить така історія. Ми задаємо бруньку продовження. Тут по центральному провіднику йдуть бруньки, які дадуть ростові пагони на перший ярус скелетних гілок. І все, що нижче нашого коліна, бруньки, їх можна прямо обламати, щоб вони вже на себе не брали поживних речовин. А поживні речовини ростові всі йшли вже в перші бруньки, в наступні, які ми залишили для першого ярусу скелетних гілок. І от така історія у нас виходить. З цим всім черешня у нас піде на осінню обробку. Про це зніму окреме відео, як я буду обробляти і чим осінній сад, пізня осіння обробка. Тому залишайтеся, подивимося разом. Для закріплення ще одна черешня. Така сама історія. Поставив коліно, відрахував там 5-6 бруньок, ще плюс 4-5 додав. І ось на цю приблизно зрізав, хай собі дає продовження центрального провідника.
Все ще нижче коліна. Зламуємо, щоб вони на себе не перебирали поживні речовини. І весь ростовий процес пішов в перший ярус скелетний гілок і в продовження центрального провідника. От так. Ще одна черешня обрізана. Ну, як кажуть, де не були, по 3 пили. Третю також так обріжемо, теж з центральним провідником. Коліно поставили, відміряли 5-6 бруньок, плюс 4-5 додали і на цю зрізали. Все, нижні бруньки зламали. Далі у нас все воно тут обробиться, ці ранки, загояться в осінній обробці, заклеїться препаратом 30D і буде все чудово. Все. Для чаші ще простіше. Коліно, 5-6 бруньок зрізали і з них тоді формуєте чашу. Давайте бонусом для тих, хто любить дивитися наші відео і дивиться їх до кінця, покажу, як формуватиму чашею молоду абрикосу. Саджанець посаджений теж восени, однорічний. Тут буде чаша. Підставляємо коліно. Від коліна відраховуємо 5-6 бруньок. 3, 4, 5, 6. І зрізаємо. Все, що нижче коліна, має бути прибране, в тому числі оця гілочка бічна, зрізана на кільце. Абрикоса там десь міліметр маємо залишити, щоб вона, коли підсихатиме, не залізла туди сухість в центральний провідник. А все інші бруньки, вони тут такі невеличкі, їх можна зламувати, можна ні, вони не дуже ламаються. Коли вже підуть в ріст, тоді весною можна їх зламати, щоб вони не тягли на себе соки. А отут вгорі починали формуватися скелетні гілки і відростати для чаші. Друзі, так все просто. Будемо разом слідкувати за розвитком цих черешень. Буду показувати далі їхнє життя. Дякуємо вам за підписки, за те, що дивитесь нас. Всім багато любові. До нових зустрічей.